Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Низьки мав дуже велику радість представити нову ведучу нашої програми Юлію Шипович. Дай Боже доброго здоров'я! Добрий день. Ну, якість налаштовано будеш приказувати? Дуже добре буду. Передавайте мікрофон. Дякую, файно. Добрий день, частовані русино. Низька ми знаходимося в живописній місцині нашого краю, селі Поляна. Це село є наном столицю Полянської сільської ради. Поляна – це знана на Україні за її межами мінеральна здравиця. У рамках вже 5-го дня русина, котрий на сій раз прийшов на території Полянської сільської ради, відбулося святкування міжнародного фестивалю русинської культури «Я світ узрів під Бескідом». На це дійство зійшлися гості із Загатара, з Канади, Словаччини, Сербії. Самому концерту передує круглий стул, приурочений входженню Подкарпаття у состав Першої Чехословацької республіки. Та узнаємо, що інтересного ми не зможемо вчути. Виступили на круглому столі з доповідями професор, академік Канадської Королівської Української академії наук Павел Роберт Магочій, доцент, кандидат історичних наук Володимир Фенич. Доповідь Володимира Фенича, обширніша в часі й дійствах, називалася «От території Русину на юг від Карпат до Подкарпатської Русі. Прикапчування краю до складу Чехословакії в 1918-1920 роках». Який хосен мали наші краяни від того, що Подкарпаття приєдналося до Чехословаччини? Ну, будемо чесними, направду великий, і я думаю, що вони таки і не чекали, як говорити чесно, так? Бо, будучи в складі Мадярщини, вони почали відчувати, що про них турбують або творяться, як ми говоримо, лише в кінці 19-го, а на початку 20-го століття. То є фактично знаменита верховенська акція Едмунда Егена. Трагічно скончив Едмунд Еген, бо вказав на причини тої біди, які були тут у Верховині. І ми знаємо, що був здійснений на нього атентат у 1901 році. Ну, або все одно Будапешт почав мало журитися тим краєм. То вже було пізно, зато ми бачимо, які були результати плебісциту в Трентоні, і знаємо, які були потім, очікування тільки вдома. То фактично бити в складі Мадярщини мало кого хотів. Лише хіба що інтелігенція, простий народ то вже не дуже хотів. Їх переубедити то вже було важко. Другий момент, то якраз який хосену не дістали в того, що зайшли до Членської республіки. Ну, повіжмо правду, фактично, кіт не дістали автономію, не біда. Вони мали за 20 років величезний політичний досвід. То є правда, який вони ніде би не мали за Мадярщини. Вони викликали добре покоління політичних державних діячів, яке в 1938-1939 році вже могло брати на себе відповідальність, причому у великій степені. Чого? Бо то були вже критичні роки для Європи, а для цього регіону також. Тому що тут деякі питання починалися із розв'язанням великого конфлікту, який ми вже потім знаємо, стане нам усім відомим, як Друга світова війна. Тому і це є один момент. Економічний, то навіть тяжко говорити і вкластися в якусь, скажімо, минуту чи дві. Тому що насправді фактично інфраструктура, дороги, ріки, русла, дамби, установи державні, фактично всі інституції, які ми по сьогоднішній день можемо десь узріти і на них позирати, то були закладені за ті курті 20 років. Що се тиче, скажімо, рекреації, туристичний бізнес, бази відпочинку, фактично ті всі, які були забудовані і по нинішній день деякі фунгують, то було так само при чехах. Ну і ясно, що культура, освіта і наука. Ми сьогодні чули, що фактично школи, ми можемо про таке лише мріяти, щоб у нас були школи із над 10 різними язиками. Так, допустимо, були школи, де нараз 5 язиків всіх основало. Де ми десь можемо знайти школу всередині, в центрі Європи, на Подкарпатті чи на Закарпатті, де би було така множинна кількість язиків основалася і як предмети навчання, так, і як предмети викладання, язик викладання. Ну і зрозуміло, що треба говорити про фактично ту політику, яку вела у справах церкви і релігії, скажімо, то теж не не останнє місто. Прага намагалася все-таки балансувати, то є правда,
тому сенсі, щоб не лише греко-католицька церква, але бо люди могли в демократичній, в республіканській державі, так, могли собі мати свободу віросповідання. І, допустітку, вийшло так, що фактично вона мало підпорувала православних, і все було добре на зачатку, так, але фактично ми говоримо про те, що тут жили не лише, скажімо, греко-католики, не лише православні, маємо величезні громади юдеїв, які так само були підпоровані, вони мали свої школи, мали свої синагоги. Так, це все потім Велика війна дуже багато чого зрушила. Але чехословацький період, ці 20 років, я думаю, що то треба, щоб був якийсь окремий круглий стіл, який б одістав край, як Підкарпатська Русь, дивіденди від входження до складу демократичної, найбільш демократичної держави в Європі під назвою Чехословацька Республіка. На мою думку, такі конференції для наших людей, русинів, руснаків, дуже є важливі. Чому? Тому що много тих конференцій, які проводяться, не акцентують увагу іменно на тих реальних історичних сторінках, які треба висвітлювати. Сьогодні на конференції мав виступ мій колега Володимир Фенич, який дуже детально відобразив той путь, шлях, до якого йшли карпатські, подкарпатські русини, до включення, будемо казати, Подкарпатської Русі, вже, яка відбулася до складу Чехословацької держави вже в 19-му році і вже офіційно вже і на 20-й рік, бо я якраз інтересувався питання, яке я задавав, стосувалося того, що наш край був поділений і між Румунією, і між Чехословакією війська були в 19-му і навіть 20-му році. Про це дуже мало хто знає і дуже інтересно дискутувати на такі сторінки історії, які взагалі прячуться ще поки що у Порохові, в архівах, у румунських особливо, бо я цікавлю іменно і долю наших русинів, гуцулів, не знав, як це признає українцями, кояк, то є нормальне явище у Румунії на Марморощині. Тому для мене і це було дуже якраз ця деталь інтересна. Але добрий матеріал. Приїду до Європи, Днішня конференція надала нам можливість увидіти історію всебічно, тобто розширено. І фактично всі матеріали, які не сподобалися, дуже було хосенно, які вони йшли в ширші круги, які вони пропагувалися через телебачення і йшли в школи. Фактично нинішні доповіді вони підводять нас до того, що ми маємо знати історію свою істину, історію, яка вона була, а не якась тенденційна, підведена під якусь конкретну політичну ідею. Це один з таких істориків, який сьогодні з них з відомих істориків Закарпаття. І от через історію ми можемо передати дух нашого народу, як воно було колись, як би мало бути зараз. Тому що не знаючи історію свого народу, то не можеш думати про майбутнє свого народу. Я думаю, що кожен русин, який є громадянином України, він однозначно, і я від себе це говорю зараз офіційно, стоїть на позиціях того, щоб наша держава залишилася суверенна, самостійна, незалежна держава, так як вона почалася з 91-го року і продовжує крокувати до європейської інтеграції, до європейських структур. Другий вопрос, яким є ставлення, скажімо, до тих русинів в Україні. Ми можемо розуміти абсолютно позицію, скажімо, частини людей, які з таким непієтетом, тобто якимось застереженням ставляться до русинів, інколи приписують їм якийсь сепаратизм. Але це абсолютно безпідставно, тому що треба розуміти, що фактично національність русинів в адміністративному порядку була заборонена не українцями, а була заборонена в сталінський режим, так, і фактично жодного, скажімо, прив'язання до тих інспірацій, які часто звучать в Україні від добрих, порядних, абсолютно патріотів, так, які інколи просто переходять у свій радикалізм, звинувачуючи їх у якомусь співпраці там, чи руському міру, це просто є безпідставні звинувачення повністю. Там, де є, звичайно, у нас є законодавство, згідно чинного законодавства треба відповідати. Але якщо люди не закликають до цього, навпаки, якщо люди є арбітрами чи адвокатами України в різних європейських структурах, представляють її як демократично і намагаються
так і представити її, що вона намагається, тим не менше, захищати права людини, захищати права національних меншин. Ми мусимо бути свідомі того, що іншого шляху в Україні, а вона не розвернеться однозначно, поза всяких обставин, так, вона буде крокувати до Європейського Союзу, іншого вибору просто не буде існувати. Ми мусимо жити за стандартами Європейського Союзу, ми мусимо жити за стандартами Хартії про корінні народи, яку український парламент ратифікував. Ми мусимо жити за всіма тими інституційними, скажімо, і правовими сегментами, які діють в Європейському Союзі. Тому я лише хочу побажати вшитким, абсолютно вшитким, і тих, хто признає, тих себе, хто голосить до русинів, тих, хто їх категорично не признає, так, і вважає їх якимись сепаратистами, тим не менше терпіння, виваженості і любові. Головне – любові і розуміння один до одного. Тому що лише це, любов і діалог, коли ми будемо чути один одного, можна зробити щасливими і успішними. Але всіх разом, не тільки тих, хто визначає себе кращим, гіршим, активістом, пасивістом. Тобто так ми не можемо. Європа так не живе, це не стандарти, це не цінності Європейського Союзу. Тому наші цінності – це гуманізм. Ми взяли коментар від академіка Магочія, у котрого доповідь торкалася життя й політичної діяльності Григорія Жатковича, першого губернатора Подкарпатської Руси. Такі визначні особи, як Григорій Жаткович, про нього не існує жодна біографія, будь-котрий язиком в світі. Григорій Жаткович родився 2 децембра 1886 року в селі Голубиної. Це карпаторусинський державний діятель, доктор права, адвокат, журналіст. В 5-літньому віці Жаткович із старшину переселився в США. Його отець, Павел Жаткович, був новинарем і видавав в США газету «Американський руський вісник». Ошколувався в школах Пітсбурга, Нью-Йорка в Пенсильванському університеті. Жаткович в августі 1919 року був назначений чехословацькими властями першим губернатором Подкарпатської Руси. В марті 1921 року Жаткович лишив сільспост в знак протесту проти політики чехословацьких властей, котрі не мали дяку предоставляти Подкарпатської Руси автономію, і вернувся в США. Умер 26 марта 1967 року в Пітсбургові, Пенсильванія, США. Важність для карпатських русинів в тому розумінні, що він, як ми всі знаємо, він став першим губернатором Подкарпатської Руси, коли був час Чехословаччини, але ще важніше є, що в міжнародних форумах, це значить Паризька мирова конференція по Першій світовій війні, він, як американський руснак, який приїхав там, вже з повними ідеями, як і з печаткою, ми можемо повісти, президента Вілсона, Сполучених Штатів, і нововибраний президент Чехословаччини, Чехословакії, Томаш Масарик. Він прийшов із ідеєю створити ту державу Угро-Русинія або Русинія, як третя держава Чехословаччини. Пан Магочі, який є дуже всесвітньо відома людина у історичних колах, політологічних колах, виступає з доповіддю про роль першого губернатора Жатковича у тому, як наш край не отримав ту автономію, яка би мала бути, і він вернувся обратно домів в Америку. Дуже інтересні такі сторінки, які стосувалися особистої долі самого Жатковича, його письма із його жонов, особисте життя. Дуже інтересно, як накладається доля окремої людини на долю цілого краю. Тому це дуже інтересно для наших людей, закарпатців. Прибути припаяними до Чехословацького штабу. Взагалі-то треба знати історію свого краю, не знаєш історію краю, не робиш висновок з тої історії, не можеш планувати майбутнє. І сьогодні, актуальність сьогоднішньої конференції в тому, що ми згадали історію, як наш край вперше в історії взагалі русинів став окремою адміністративною одиницею, тобто став Підкарпатською Руссю. Конференція наукова. Двоє науковців відкрили велику пласт історичний і зачитали настільки цікаві лекції,
і цікаві факти, які багато з нас не можуть знайти в літературі. Це історична пам'ять. 100 років, як наш край був присоєднений до новообразованого Чеськословенської держави. І ми маємо пам'ятати і розказати тим, хто історію не знає або знає неправдиву історію, що дійсно як то було, які наші сподвижники були. Туди рішалося вопрос, де нашої території бути, чи в составі Мадярщини, чи в составі України, котра образовувалася. Але, на жаль, туди була революція, війна, проблеми були в цілій Україні. Але до нової примкнутися образованої Чехословацької держави. І туди більшість русинів, як в Америці, так і в нашому краю, вирішили, аби наша територія і наша Русинія була приєднана до Чехословацької нової образованої держави. Якраз про ці питання ця конференція і відбулася. Нам треба розвивати історію, розвивати культуру, розвивати язик наш русинський, щоб ми знали, звідки ми взялися і як ми хочемо далі жити, бути нашій незалежній і вільній Україні. Ці всі питання нам треба знати і розвивати. Я тепер якраз недавно, тиждень тому, повернувся із Європейського форуму. Ми входимо у Федералістську раду європейських національностей. Ми там, Общество карпатських русинов і Народна рада русинов Закарпаття активно участвує як у цілому європейському форумі, так і у секціях. Слов'янська секція, слов'янські меншини Європи. Ми говорили, що ми, русини, усе були і є за європейський вибір України, щоб Україна інтегрувалася в Європу. Но ми маємо надію все-таки, що у місті, на нашій рідній землі, в нашій Україні, ми ці питання будемо рішати нормально, толерантно, без екстремізму, без сепаратизму, із нашою владою, як регіональну, так і центральну владу, щоб порозуміли, що ми в одній державі живемо, маємо свої особливості, маємо свою культуру, маємо свої традиції, але аби ми уєдно жили, і аби наша русинська культура і наша общність сливалася в общоукраїнську культуру. Як живуть русини в других странах світу, нам розказали загатарні гості. У Srbiji систематично рішені ті проблеми, так що ми маємо Національний совет русинської національної меншини, який партнер штату Srbiji. I mi mamy štatni instytucje kultury Rusinów, Rusnacoch Srbiji, gdzie mamy podpolną autonomię koło tych i takich stwarów. To praktycznie znaczy, że nasz zawód za kulturу wojewódzkich Rusinów Srbiji mi od štatu dostávame šumne financije i na taki sposób mi możemy podtrzymywać nasze kulturne združenja naših Rusinov i oni već mają problemy koło celorocznego pravenja rižnih programov i tako. Tiž mamy, rozumiš, i radio, televiziju na rusinskim jeziku, który tiž štatni. I tu się prawia programy emisji na rusinskim języku, także bogato, dość bogato. Rusinską kulturę my utrzymujemy już od maliczka z naszymi małymi dziećmi. My mamy założone grupy, dzieckie grupy folklorne, potem grupy dospělých, a u nas się organizują фестивали, де тут групи можуть виступувати і ще предвазати. Такісто ми робимо про духовичів, театрів, де ще преднашать проза, поезія. Ну, а так події робимо ще так з тими фестивалами найвече, де йдуть вже діти з матерської школки, з школів, де ще презентують. Після круглого столу відбулася урочиста хода до пам'ятника Олександра Духновича.
Низька той проходить 5-й міжнародний фестиваль русинської культури «Я світ узрів під Бескідом», на який зійшлися як фольклорні рукачі із Загатара, так і наші місцеві колективи. На сцені русинська народна співанка була представлена такими музикально-фольклорними рукашами, як заслуженим академічним закарпатським хором, іршавським рукашом Криниченька, мукачівським бабчина співанка, фольклорними чоловічим жіночим ансамблями з Кам'яниці, фанати, материнка, місцевим рудниківським та рудниково-гуцьким музичними рукашами і колективом з Литву. Між музикальними номерами декламували свої вірші русинські поети. Фестиваль, який ми назвали «Я світ узрів під Бескідом», тому що ми знаходимося в цій прекрасній природі, ми окружені кругом нас гори, і як найліпше пасують сюди ці слова нашого великого будителя, що «Я світ узрів під Бескідом». Роль фестивалю русинської культури завжди і все була дуже велика і значна, тому що ми робимо на збереження своєї самобутності. А що у вас за колектив? Ми колектив Керниченька. Много. А кажіть, любить вам цей фестиваль? Нам все дуже любить цей фестиваль, бо тут много різних колективів і можемо представити свій колектив також. А знаєте співати русинські співанки? Так, то і коли виступаємо, то співаємо, а так не дуже. А любить вам участвувати в таких фестивалях? Айно, любить. А можете щось нам заспівати? Ой, коби ви люди знали, як я хлопчище, та як возьму косу в руки, сама коса свище, та як возьму косу в руки, сама коса свище. Дуже ми любить цей фестиваль. Як думаєте, важливо зберігати нашу русинську автентичну співанку? Так, дуже важливо зберігати, бо продовжувалися традиції, пісні, танці наші.
Як видно, русинська співанка вандрує, змінює локацію, або все лишиться дорого в серцю кожного русина, збагачуючи його духовно і естетично.